Танцюють і тілом, і душею. Дитячий танцювальний колектив «Golden Kids» готується до нових вистав. У Дніпровському академічному театрі драми та комедії діти репетирують постановки, щоб потім дивувати дніпрян та гостей міста. До Міжнародного дня танцю, що святкують 29 квітня, розкажемо про тих, хто підкорює це мистецтво змалечку. У танцювальній залі зібрались за два десятки юних танцюристів. Сьогодні в них за планом сучасна хореографія. Дівчата та хлопці старанно повторюють рухи, бо попереду в малечі відповідальний концерт. Головну роль у постановці про магічний світ грає 11-річна Ліза. Ми граємо спектакль «Енканто». Я отримала головну роль Мірабель. Це про сімейство Мадригаль. А там у кожного є свій дар. І була дівчинка Мірабель, яка повинна була отримати свій дар, але вона чомусь не отримала свій дар. І всі дуже переживали за магію. Дівчинка займається танцями вже 7 років. Закохалася у цей вид мистецтва з першого погляду. Зараз тренується в різних стилях і рекомендує іншим, бо це допомагає людині розкритися, стати сміливішою в якомусь стані і розкриватися, давати людям щастя. І чомусь новому навчатися. У танцювальній залі театру дітей навчають хіп-хопу, класичні та сучасні хореографії. У балеті, зазначає викладачка Катерина Корецька, багато канонів та правил, на відміну від сучасної хореографії, де почуваєш себе більш вільно. Я з дітками працюю саме над імпровізацією, над тим, щоб вони не боялися відчути своє тіло якось по-інакшому. Це можливості. Перш за все, для мене сучасна хореографія, особливо зараз, в 21-му сторіччі. До початку повномасштабного вторгнення тут виточували танцювальні рухи більше сотні золотих діток. Зараз їх втричі менше. 11-річна Ксенія приїхала до Дніпра з Марганця. Каже, давно мріяла танцювати. Тут у Дніпрі її мрія здійснилася. Впевнена, що на цьому зупинятися не буде. Вже навіть вибрала для себе улюблений стиль танцю. Легше, напевно, запам'ятати більш прості рухи, там які більш мені зрозумілі. Найбільше подобається мені хіп-хоп. Чому, скажи? Мені подобаються рухи, там дуже красиво танцюють. Хореографка впевнена, навчити танцям можна будь-кого. Для цього важливо мати тільки бажання. За допомогою танцю, каже, тіло розмовляє. Всі відчуття у рухах передаються глядачеві у залу. Особливо я раджу займатися дівчатам, в першу чергу. Хлопці також, звісно, але для дівчат це грація, це відчуття, знову ж таки, свого тіла, володіння їм. Ти розумієш можливості свого тіла. І коли дитинка з дитинства танцює, це потім навіть у дорослому свідомому житті дуже сильно їй допомагає. Танець – це пульс, биття серця, дихання, ритм твого життя. Це вираз в часі і в русі, в щасті і в радості, смутку і заздрості. Тому обрати свій і танцювати у ритмі життя вам бажають Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».